якими шкідливими звичками вам довелось боротись і як? Да я не борюсь з ними, я не маю залежності. Ні, курю там, жахнуть можу, але все в норму. Якщо все в міру, то не шкода і ні. Ну, наприклад, мій чоловік кидає курити. Нам все виходить важко, він мене вернувся з передової, от, і в нього і так емоційно. Але нічого, ми боремося, да, Сашко? Угу. А я, наприклад, вживала колись алкоголь. Ось, ну так, з подружками там на посиденьках, потім це затягнулося в привичку, я вже навіть сама не зауважувала, як пила. От, і, а я кинула пити. Ми з чоловіком разом, коли одружилися і почалося планування вагітності, ми обидва відмовилися від усіх шкідливих звичок, які в нас були. Це було абсолютно легко. Ну, просто от легко, тому що ти бачиш якусь ціль. І я думаю, що відмовлятися від шкідливих звичок потрібно, ну, не страждаючи, а розуміючи, що це приносить величезну користь. Ну, я не борюся, в принципі. Зараз в мене є шкідлива звичка – це кур, сигарет. А як боретесь? Ніяк поки. Зараз ситуація в країні, що трошки важкувато, знаєте, боротися, але треба. Погано було. Полікувався і все, само йшло. А тепер, хто курить, п'є, я не можу виносити. А що порадити тим людям, які вживають там алкоголь, наркоманія, що порадити? Ой, добра не доводить. Це така гадость. Затягують хорошо, швидко. Ну, бросить дуже тяжело. Вживав алкоголь тільки там в компаніях і якби такої якоїсь залежності не маю ні від тютюну, ні від, типу, ні від алкоголю. Це многими. Вони є завжди і будуть. Це треба просто бути готовим до цього. А якщо, допустим, вже куриш, то або треба приділятися, або повністю кидати, або... А зараз молодь, смотрю, на ці воздушки курять, це ж туберкульоз просто. З якими шкідливими звичками вам довелось боротись і як? На мою думку, особисто мене те, що зупиняє, це фінансова частина. Тому що як-не-як, ну, воно стоїть гроші. І тратити його на непонятно що, ну, як мінімум, на мою думку, це безрозумно.